Dobre. Okej. Okay. Pokaj što ne strašno. Zaraza. A cešo. Ой, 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 ой. Вау, я це дивитись не можу. Я не знаю, я дивитись не можу, не те, що брати участь. Ага, ти покаже розмір завеликий. Секундочку, это будет сейчас через зеркало. Він що, реально хоче через зеркало цілитись? Да. Таную. Браво. Це ще не все. Бачить, підходь. Що, має? Та так само мокрі долоні вже. Ти знаєш, мене ніколи не потіло, а зараз спотіло. Yeah! Yeah!